Може, все-таки треба щось зі змієм? О! Я можу... А, не впевнений. Може, нічого не можу. Можу відмінити якось. Не знаю, я хаотично нажимав на кнопки і... Ой, коротше. Ладно. Як же так? А може... Та ні, це ціле дерево, він не може бути вище. А йдемо знайдемо того... Джорджа. Дістали. Пеппо, забираємо тебе і твоєго знайомого до замку Віхрув. В замку Віхрув є дуже висока вежа. Побачимо з неї ціле місто. А, точно, пан Картоплини, містера Картоплини, ми ще там не були. Nie, George, obawiam się, że tam nie ma dinozaurów. Dinozaur! Możesz zabrać pana dinozaura ze sobą. Dinozaur! Poczekajcie na nas w samochodzie, a my się przyszykujemy. Tak, tak, tak. Chodźmy. Dinozaur! Tata zawiezie nas do zamku. Вони навіть записали кілька варіантів, вони просто типу динозавр, і оце луп. Цікаво, Джордж знає інші слова, окрім динозавр? Щиро в цьому сумніваюсь. Ой. Динозавр. Ну блін, динозавра ми тому би знали, але як ми могли дістати? Ми не могли. А, і до речі, ми не вслідили, коли пропав костюм. В якийсь же момент пропав, може, де загрузка, коли була, чи що? Костюм космонавта. Це не знаю, десь, скоріше за все, так. Ніколи не бачила так огромного замку. Це не замок, це вежа. До środka. З гори є вспанялий відок. Бачиш? Вип'ємо водиці. Всі, в кого є водиця, п'ємо водицю. Бо чого? Правильно, обезводнення – це погано. Справа, що все видає себе ближче. Розійжіймо ще по околиці. Ну, класно. Знаєш? То наш дом. Та ну. О, так, тато. Відзе стоїть околиці. Та ну нафіг. Реально? Ой. Дом бабці і дядька. О, на якусь кнопку я переключив. Патрз, стоюм перед домом. Мислиш, що нас видять? Нехай другий поверх, а де сходи було, ми не бачили. Не сонце, Пеппо. Єстесьми дуже далеко від них. А в мультику є в них другий поверх, цікаво. Чи типу воно них там... Чи воно них там відрізняється, чи воно типу як... Розрежимося по околиці. Ну коротше, чи то просто... А може ми типу заходили і зразу якусь кімнату попали? Та хорош, то наш дом. Як? О, так, тато! Відзе стонт окно моєго покою! Треба походу X нажимати, би вліво, типу, крутити. Але ні, от, наприклад, B. Ні, Y. То хіба дом бабці і дядка. А ну зараз вони прогоняють, тоді ще раз. Стою перед домом! Мислиш, що нас видно? Крипова гра, насправді, якщо так подумати. Все таке типу, ніби добре, але таке якесь стрьомне, от об'єктивно. Воно нам нарисовано дуже просто, але стрьомно. Ідеальний день, щоб пійти на пляже. Я не буду жартувати, ні про що. Видзе панію Крулік в балоні. Них реально є, от, є якась вежа, де є цей, як це називається, телескоп? Знайшлишме музею! Опа-да! Ми не були в такій локації. Динозавр! Динозавр. Так, це якийсь музей. Вікна в нікуди. О, сніжна гора! Відок є фантастичний! Ага, фантастик. Та на бурі мусі бути зимно. Зимно. Фантастик. Школа. Ще нікого тут нема. Тут, напевно, тут просто не всі локації є в грі. Може, це щось з цього, з мультсеріалу? Możemy tam pojechać? Oczywiście, ale nie teraz. Dziś cieszmy się zamkiem Wichrów.
Klas. Mamo! Tato! Czy możemy niedługo wrócić do Zamku Wichrów? Oczywiście, Pepo. Cieszę się, że teleskop dostarczył wam tyle radości. Wiedziałam, że wam się spodoba. Dawaj, George, skazie co. Nie skazał. Patrząc przez teleskop, można zobaczyć wiele miejsc, nawet tych bardzo oddalonych. Typu by możemy... A. Patrzenie przez teleskop nie. Wszystko ta... wydaje się bliższe. A to... Rozejrzyjmy się po Nie, błaska. Poznajesz? Nie. To nasz dom. Nasz dom. O, tak, tato. Ty możesz cienkim kruchu. Jestem stąd od mojego pokoju. To chyba dom babci. Będę będę mieć owalizatę. Pierwszym odnym domem. Patrz. По-перше, бо я... Мені лень мутувати. А по-друге, бо... Дуже далеко від них. О, діш є ідеальний день, щоб пусти. Відчуємо це все разом. Ми пройдемо через все разом. Так, ми не соромимося наших... Певне чека, аби забрати когось на Сніжну гору. Ще один цей, як це... Слушний момент випити води. Динозавр! О, динозавр! Але він там смішно казав, а тут не смішно. Відок є фантастичний! Динозавр. Там на гурі мусить бути зимно. Предшколе! Ще нікого тут нема. То не час на предшколе. Ну да, вихідний, напевно, бо пізня година. Możemy tam pojechać? Oczywiście, Boże, ale nie zaraz. Dziś cieszmy się z Zamkiem Wichrów. My w Zamku Wichrów. Mamo, zdaje się, co tato, znaczy. Czy możemy niedługo wrócić do Zamku Wichrów? Oczywiście, Pepo. Cieszę się, że teleskop dostarczył wam tyle radości. Wiedziałam, że wam się spodoba. Zamek Wichrów jest super. Patrząc przez te a monetku nie kidam, monetku trzeba kinąć, nie kidam monetku. Czy będę typu quest, znajdę monetku, aby... A, wsio, tak? Uliwo nie można. Chmary, blin. Прикинь, наскільки висока ця гора, що тут хмари. Капець. Їдем назад. Ой, мікрофон зачепив. Опа. Дзień dobry, panie byku. Давай. Co się dzieje? Вітай, родинко! Вітайте, дзеці! Właśnie co точно в тракті направляння дроги! Такий дивний голос. Co się stało ze starą drogą? Korzenie drzew sprawiły, że na drodze pojawiły się wyboje i jazda stała się niebezpieczna. Bez obaw zajmiemy się tym razem z panem nosorożcem. Na pewno macie dużo pracy. Nie będziemy przeszkadzać. Mucha w niego. Wszystkich innych normalna, w niego tysiące mucha. Na pewno być trzeba jak kermo i... Ostrożnie! Popijałem ciemu sensu. Dziękujemy. Do widzenia, panie byku. Jo, więc dokładnie taki się dialog. Taki sami dialog, tylko teraz my z siebie. Uff, pojechali. А чого ми коли їхали туди, ми не їхали через це місце, а тепер от проїхали? Я не знаю, що це за магія. Тут з цими місцями через стіни проходимо, ми їдемо по різних місцях. Чудесно. На англійській там було Peppa House. Відомо. Так, значить... Якщо ми сядемо в машину, можливо, ми поїдемо в цей канал. Опа. А, це, напевно, треба нажати, аби поїхати то туди, типу. То мій тата. То мій тата. Може, ще привітаємо? Ага. Напевно, що тут треба нажати, аби знову поїхати в цей... Коротше, відвідаємо бабці, вітру, дядька. Цей, замок вітру. Їх дом є туж за рогом. Ходьмо туди. Ми вже там були. А от якщо, напевне, зараз вибрати машину, то ми поїдемо в цей. Останню локацію, яку ще не бачили.
Ну, може, тут є ще щось, чого ми не бачили, я не стверджую, але... Ніби старалися на все подивитися. Ні, школа. Бо прикол. Предшколе? Так, може, тут є всі локації, які нам анонсували, але як туди потрапити? Єсмеш, може, з часом просто знову ж таки щось там зрушиться в квестах. Пепом і її знайомими. Вітайте всі. То мій новий знайомий. Вітай. Ми вже бачилися. А хоча ні, з цим ні. Жирафу я б запам'ятав. Ей. Клас. Супілка. Ого. Нічого собі. Тільки... Та не дуже слухає майстер. Та взагалі. Так я так сходу і не... О, блін, а от якби дали помалювати реально. Ага. Він малює... А, я думаю, силку пепу, квіточка. Ви теж, коли малюєте квіточку, ви тримаєте арку, що то горизонтально? Уф. Угу. Кубики. Кожен раз. Три, два, один. Вспаняле. Від найбільшого до найменшого. Ага. Два, один, три. Всього все помішало. Спробуйте ще раз. Так я не вибираю. Раз, я... два, три. Від найменшого до найбільшого. Дуже добре. І так подивився, закупаємо і такий, да. Типу такий заслужили похвалу, зробивши якусь таку максимально базову дурницю. І він ніби це зрозумів. Так. Пані уродзіни? Ні, Лих на вікні калькулятор якийсь. Може ти спробуєш? Хто? Добре. Хто? Я? Єй! Чим є день спорту? То багато важний день. Діж кожен мусі управляти спорт, щоб бути здоровим. Ходьмо на тору. Добре, діти. Опала. Бігнете на мій знак. Три, два, один, старт! А. А я думав, треба буде, я вже почав, я думав, треба, а, клікати, аби, типу, бігти швидко. Я переоцінив цю гру. Я думав, тут буде хоча б один справжній геймплей. Клас. Неймовірно. І в чому цікавість? Чого собі там кубків було? Опа! Що це за дивні склейки знову? Заслужили на нагороди. А, хіба ми прийшли? Сузі? Тепер ми знаємо, що це Сьюзі. Педро? Педро. Клас. І ти теж, очевидно. Ага. Клас. Спаняле. Педро то повічав. Же всі знаємо, як важливий є день спорту. А можемо бігати теж в інші дні? О, очевидно. Завше можемо. То świetna забава. Дуже забавно. Я вже, знає, я сам уже просто починаю дуріти цього. Їхня оцього безглуздя, куди вона пішла?
безглуздого сміху. Поїхали в музей. Музей же? Екскурсія. О, знову це, коротше, воно... Та ну ні! Ні, ні, ні! Вітай, родинко! Вітай, речечі! Ні! Ми ще направляння дроги! О, Боже! Що стало за старою дрогою? Кожені все справили, що на дрозі появилися троє. Небезпечно, не знаю. Ми будемо вас опускати. Це, знаєш, типу, дуже важливий урок, діти. От, коротше, коли ремонтують дорогу, треба от їхати. Ой, Боже. Ясне. Чого не було потратити цей час на щось більш корисне? До видіння, пані носорожцю. Страшне. Було би прикольно, якби вони таку повільно їхали, і оце кожен казав, типу, там, до побачення пані Носорів, до побачення пані цей, хто вона там. Да, музей. Погнали, погнали в музей. Слон і Носорів, що? Там цей, бик чи що, але тут бик не може бути, якщо це вона, якщо це пані. Пані бик не може бути. Ну, типу, значить, вона корова. Ну, от, до речі. От і розгадка, блін, опана. І ці, як тут, завжди тут, як тут, корона. Вау! Вигляда направде старо. Динозавр! Не конечне, Джордж. Динозавр! Я нажму ще раз, щоби почути динозавр. А, не можна більше, ну блін. То є трохи задовго на тебе. Давай, Джордж, блін. Джордж, не розчаровуй мене. Булабим швєтною кулову. Сиділабим цілий день і ядлабим тиле льоду, іле а от цікаво, мультик теж такий от примітивний, нелогічний. Вони вічно роблять якісь такі дурниці. Ви зараз членками родини королівської. І чи він там, типу, wszystko? Нормально написаний, він дійсно повчальний якийсь. Чим ми може помоц вашої високості? Так, хцеми лоди. Очевіще, królowo. Що це за такі дивні фантазії? Щоб сидіти на троні, а... Єбедьки. Jestem pewien, że byłabyś świetną królową, Pepo. Давай, Джордж, давай, динозавр. Ні, просто буду сміятися. І все. Там, схоже, здається, в мультсеріалі там кожен епізод так закінчується, що вони сміються. Ну, це один в один птеродактиль. О, динозавр, давай. Джордж, спуйш! То огромне динозавр! Динозавр! Так, Джордж, єс правдивий! Єле лап, тема! Динозавр! Треба, коротше, знаєш, в Discord додати аудіо ці, знаєш, звуки. Hello. Треба додати оцього динозавра. Джордж, хіба зналаз улюблений дитина? Шикарно! Шикарно! Динозавр, опа, так. А, ні, це видимо цей, а тут далі вот. Динозавр. Поїхали. Картина метеорита, який їх всіх нахрен вбив. Клас просто. Опа, на космос. О, вітайте! Опа, на. А куди ділася крольчеха? Хто це такий? Я йому не довіряю. Тут чисто так. Скакуйте до ракети. Є віле о всесвіті. Направді полетимо на Księżyc? Nie, Pepo. Będziemy udawać. To prawda, Pepo. To tylko udawany księżyc. Pasażerowie, trzymajcie się mocno. Zaraz startujemy. Trzy,
2, 1, lecimy! O, czy ktoś wie, co to za obiekty zwisające z sufitu? To planety? Докладні. Скільки разів на день от цікаво йому приходиться це робити. І кожного разу він такий позитивний, як ніколи. Jedna z nich to ziemia. Świetnie, tato świnko. To ziemia? Ну, йому за це гроші платять. Марс, Нептун. А, ну да. Справді. То сателіта. Сателіти крążą довкола Ziemi, żebyśmy mogli korzystać z telewizji i internetu. Naprawdę? Tak? Jak to możliwe? To magia. Widzisz? Polecieliśmy. Od blin, chytron. To magia. Zobaczycie księżyc. I że to się opala. Witam na księżycu. Jak on tak? My stiki. My буквально зайшли з одної кімнати в іншу. Як він може тут бути? Grawitacja na Księżycu jest mniejsza niż na Ziemi. To oznacza, że bylibyście lżejsi i skakalibyście wyżej. Uiii! Spróbujcie! Zapinamy i skaczemy! Stryblutę w krater. A, nie, to jest typu grawitacja na Ziemi, ja zrozumiałem. Як це взагалі може працювати? Типу, зараз воно натягнуло. Воно би мало тоді зараз так фіаки вверх, типу. Якщо це резинка натягнута, що... Ой, коротше, де я шукаю сенс? Обана. Можливо, там червона машина додому, типу, їхати. А тут, коротше, це може в нове місце. Кот і крульчиха, до речі, знову та... Аби подивлять пропікні відоки з балону. Ясне. Воно могло бути. Подумайся вниз. Воно могло бути без завантаження, безшовно, знаєш, типу. Бік. Можна було просто, вони би так підлетіли, ракурс віддалився, потім і спустилися. Типу, в чому проблема? Ну. Це могло бути просто, ну, дуже проста сцена з кількох локацій одночасно, і ти, типу, піднімаєш камеру за ними вверх, прокручуєш ці хмари, і вони опускаються, буквально пролетівши 10 сантиметрів, на, ну, в смислі, умовно, на екрані, це, ну, коротше. Ага, і ми знову в ліс, а, типу, як тоді до цього? А як тоді до картопливи? У Спанч Бобі, знаєш, там був такий парк рукавички, коротше. А тут картоплива. Це все того, що ми динозавра не дістали. 100%. Ми дістали динозавра, нема тобі картоплива. Логіка. Та хорош. Досить, не пам'ятаю, що це дом Пепі. Давай. О, Пепі. Поверну додому. Що ми кудись ділись? Підемо наверх. О, прикол. Це то, що я тоді намалював. То мій покій. Подоба ти ще? Мам дуже забавок в кошику. Я можу кусь заводіяти з цим? Ведемо просто взяти в руки. Напевно, там є відшивка, типу, аби взяти... Вітайте! Що порабляте? Мамо, мамо! Навіть і не знаю. Бачите забавками з моєго кошика! Мисля, що Джордж теж хотів би побавити. Нема мови! Бавіся з моїм новим знайомим! Пепко,
Na pewno możecie pobawić się we trójkę. Tam kit. Może pogracie w berka. Yo. Jak to się robi? Gonisz inne osoby, a gdy już kogoś złapiesz, mówisz berek. Dobra. Berek. Bawcie się dobrze. Ничего себе, вони там полетіли прямо. Він чіпнув повітря. Прекрасно. Видимо... Ну, не знаю. Якесь... щось якось... непонятно. Я нічого не розумію. Дуже дивно, дуже. А може просто треба вийти? А, ясно. Ладно. Як нам попасти? Може, відвідаємо бабця і дядька? Та ні, не хочу. Дом є туж за рогом. Ні, вони возять на пляж. Як попасти в картоплину? Що зараз зробимо? Через школу. Може, школа, автобус, музей. Ну, може, після музею треба машину, але... ой, ні, це зараз... От, тут нормально, але зараз... ой, ні...